Вони – екваторіальні гвінейці. До Рівного добиралися півдоби, щоб спершу скласти іспити, а тепер у Національному університеті водного господарства та природокористування опановувати новий фах – гідроенергетику. Хоча удома вже були другокурсниками, Бласт вивчав юриспруденцію. Вона теж вчить юридичний, він журналіст, він механік, вона секретаріаду, вона економіст. Їхню групу від загальної відокремили через мовний бар'єр. Усі заняття російською. Що таке начертательна геометрія? І які задачі начертательна геометрія? У Рівному на гідроенергетиків студенти навчаються за кошт британської компанії «Дорадо Альянс». Навчання за сімох та проживання – 13,5 тисяч доларів на рік. Контракт з університетом підписали на 4 роки. А ще вони на стипендіальному державному забезпеченні. Мати декілька освіт, пояснюють, на батьківщині у Гвінеї поширено. Франциско удома вивчав журналістику. Після навчання у Рівному повернеться до навчання у Малабо. Українську спеціальність мріє поєднувати з гвінейською. Про Україну, каже, до приїзду сюди знав небагато. Вони нам сказали, Україна є дуже холодна, вона більша, ніж наша країна. Наша країна – маленька країна. Щоб у Рівному гвінейцям було легше адаптуватися, вони отримали опікуна. Вікторія Приступлюк з іноземцями повсюди. І на кожному занятті, і у вихідні. Приходжу у гуртожиток, забираю їхні на пари, вожу, показую, як ходити, як шукати корпуси, як аудиторії, викладачів, що вони вивчали. Також я до них і в гуртожиток приходжу, дивлюся, які в них умови. Якщо вони хочуть кудись на вихідні поїхати, не знають як, вони звертаються до мене. Дівчатам, зізнаються, цікаво на українському шопінгу. Багато речей ще поки не накупили, але прицінитися вже встигли. Много. Ну, все нормально. Це не такі ж, як і вдома, так? Російську студенти вчать в Україні протягом останніх 11 місяців. Мовний бар'єр, запевняє викладачка, навчанню не завадить. У нас є ще таке поняття консультації, є практичні заняття. Я думаю, що ми з ними встигнемо. Вони старанні студенти, свої конспекти і самі перевіряють, і викладача просять помилки пошукати. Тепер почали і українську опановувати. Їхня група на поглибленому курсі. Немного трудні. Немного трудні. Тому що український язик і російський язик не схожі, але не великої різниці. За три тижні, кажуть, уже трішки познайомилися із містом. Між собою вже знайомі були ще з російськомовних курсів, та й троє із групи брати – Франциско та Піо – рідні, а із Бласом – двоюрідні. Тетяна Коваль, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.